чоловік відчув слабість. Схопився за серце, зімлів прямо посеред дороги. Що робити? Як допомогти чоловіку до приїзду швидкої? Прийоми першої медичної допомоги продемонстрували студенти-медики. Набираю 103. Алло, швидка. Мене звати Наталя, я на набережній. Тут чоловікові погано. Він не дихає, я буду робити реанімацію. Мій колега каже, що він не дихає. Ми навчені робити реанімацію. Так, це мій номер, можете зв'язатися, якщо буде потреба зі мною. Масаж серця, штучне дихання. Пацієнт прийшов до тями. Студенти добре впоралися зі своєю роботою, адже днями пройшли відповідне навчання згідно рекомендацій Європейської ради реанімації. Ми навчили якісно надавати меддопомогу медикам 4 областей України. Всього навчено більше 500 провайдерів та 57 інструкторів. Це ефективний та незатратний метод, який має попереджувальний ефект. Результати підтверджуються практикою. Вже зараз цю роботу фахівці вивчені можуть проводити самостійно. Протягом 3 днів угорські колеги допомогли опанувати методику навчання більше сотні закарпатським лікарям та студентам. Підготували і 12 фахових інструкторів, які викладатимуть цю методику населенню області в подальшому. Адже навчалися лікарі не прийомом допомоги, а тому, як їх навчити населення. Якщо надана вчасна допомога, 25% орієнтовно смертей можна було б, людей можна було б врятувати. Навчили медиків користуватися і автоматичними дефібриляторами, які за кордоном вже давно активно впроваджені і переважно знаходяться у місцях масового скупчення людей. Протягом 3 днів навчали медпрацівників реанімувати не тільки при серцевих нападах. А як провести легеневу реанімацію людині, яка вдавилася, пропонуємо повчитися і вам. Ми просимо її йдемо вдачити паралельно 5 послідовних ударів між рана і так званий прийом Кейнгіка, коли під кулаком, під ложечку людині стимулюють кашель. Знову повторяємо 5 послідовних ударів по спині і прийом Кейнгіка. Вдасться, стороннє тіло вона викашляє. Наша успішна, чоловік жив.